Вітаю шанувальників спорту. В прямому ефірі програма «Тайм-аут». І наступні 30 хвилин присвятимо обговоренню головних спортивних подій цього тижня. Стартуємо з наймасовішого заходу останніх днів – відкритого чемпіонату Запорізької області з тхе-кван-до, що зібрав 500 учасників. Змагання були відбірковими до національної першості, що запланована на кінець осені. Організатори подбали про всі мери заходи безпеки в умовах карантину, а юні учасники продемонстрували головну якість, необхідну для цього виду спорту. Безстрашність. Подробиці дізнавайтеся в сюжеті наших журналістів. Переможця цього бою звуть Данило. Він завітав до нас із Харкова. Тхе-кван-до займається 2 роки. Ще перед початком сутички чітко знав, що слід робити для вдалого завершення поєдинку. При тому, що і суперник часом діяв ефективно. Голода попадав, На чемпіонаті Запорізької області виступили діти дуже різних вікових категорій. Але навіть для наймолодших ніяких пом'якшень правил немає. У нас всі однакові, всі рівні, тому що треба з малих років закаляти волю к побіді і всі остальні моменти. Власне, мета цього старту – підтримка форми та бойового духу спортсменів, які під час жорсткого карантину були позбавлені практики. Зараз ситуація дозволяє проводити змагання, але з дотриманням усіх запропонованих норм. Організатори максимально сприяли забезпеченню безпечних умов поєдинків. Ну, прежде всего, мы сюда не пускаем родителей, это только для детей. На входе проводится термометрия, обработка рук и по возможности стараемся соблюдать социальную дистанцию и чтобы у всех были маски. Зазначимо, що на старті зібрались представники 45 спортивних клубів. Загалом було 480 учасників з 7 міст України. Чималу кількість перемог здобули господарі змагань. Зокрема, підопічні Андрія Яковлєва зі СК «Мотор» вибороли 7 золотих медалей. 3 золота і 3 срібла на рахунку вихованців ОКАДІ США «Олімп». А чим ще запам'ятався цей тиждень в спортивному житті регіону, дізнаємось далі. Про останні новини у гандболі, боксі, футболі і не тільки пропоную подивитися в огляді подій від нашої редакції. У 5-му турі чемпіонату України з футболу серед команд 2-ї ліги міський футбольний клуб «Металург» на виїзді грав проти маріупольського «Яруда». Після домашньої невдачі з «Таврією» у цьому матчі тренерський штаб запорізців випустив зі старту одразу 2 новачків. Вже на 5-й хвилині Євген Підлипинець віддячив тренерам за довіру, провівши дебютний гол після повернення. У середині тайму перевагу збільшив Богдан Могильний, для якого цей м'яч став 3-м у поточному чемпіонаті. А перед перервою «Металург» забив у 3-тє, фактично знявши усі запитання стосовно матчу в Маріуполі. Дубль Євгена Підлипенця підсумував розгром «Яруда» 3-0. Наступний матч у чемпіонаті 2-ї ліги «Металург» проведе 10 жовтня у Запоріжжі з «Новокаховською енергією». У Запоріжжі відбулась першість міста з легкої атлетики серед юнаків. Чемпіонат мав відкритий статус. Крім господарів, участь взяли представники «Полог», «Енергодару» та «Дніпрорудного». Головна мета змагань – переглянути команду, що має представити область на чемпіонаті України серед юнаків 2005-2006 років народження, який має відбутися наступного тижня в Івано-Франківську. А також дати можливість проявити себе тим спортсменам, які у цьому сезоні не брали участі в національних змаганнях. Найкращі результати на чемпіонаті Запоріжжя показали наступні спортсмени. Єлизавета Новицька виграла біг на 100 метрів. Олександра Литвиненко стала переможницею на 200-метрівці. А Марія Жаховська у секторі штовхання ядра. Серед хлопців відзначилися Денис Цвітков, він показав кращий час в бігу на 400 метрів, та Вадим Пилипчук, який лідирував на 800-метрівці. Заключним стартом на відкритому повітрі для місцевих легкоатлетів стане чемпіонат міста з кросу, що відбудеться 17 жовтня у парку «Дубовий гай». У Харкові відбувся Кубок України з боксу серед жінок, молоді, юніорок та дівчат. Це були фактично перші офіційні змагання у жіночому боксі від початку карантину. Попри солідну перерву, запорізька команда підтвердила бойові кондиції, виборовши у Харкові 5 медалей. У змаганнях спортсменів 2004-2005 років народження запоріжанки здобули повний комплект нагород. Чемпіонкою у вазі до 54 кілограмів стала Олександра Горбуненко. Срібло у вазі до 57 кілограмів має Анастасія Тихоненко, яка поступилася лише у фіналі. Бронзу здобула Ксенія Черенкова, вага 66 кілограмів. Серед молоді срібною призеркою Кубка України стала Аліна Седова. Ще одну нагороду маємо у змаганнях жінок. Лідерка збірної області Ольга Шалімова стала 3-ю серед еліти у ваговій категорії до 51 кілограму.
набирає убертів чемпіонат України з гандболу серед чоловічих команд. У четвертому турі чемпіон України «Запорізький мотор» на виїзді здобув розгромну перемогу над «СКА Львів» з приголомшливим рахунком 48-8. Головний тренер запорізців Гінтарас Савукінас назвав цю гру антирекламою гандболу. Фармклуб чемпіона «Мотор Політехніка» тим часом приймав на своєму майданчику «Донбас». У напруженій боротьбі перемога була за гостями – 28-24. Ще один запорізький клуб – Академія гандболу – не зміг провести свій матч через неявку суперника Южинського портовика і зарахував в актив технічну перемогу. Наразі у турнірній таблиці Суперліги лідирує запорізький «Мотор». Другою йде Академія гандболу і на третій позиції – «Донбас». У чемпіона України 14 жовтня заплановано виїзний матч Ліги чемпіонів проти німецького «Кіля». А «Мотор Політехніка» та Академія гандболу зіграють між собою матч чемпіонату Суперліги 17 жовтня. У спорткомплексі «Динамо» пройшов чемпіонат цього фізкультурно-спортивного товариства з практичної стрільби. Нагороди розігрували команди правоохоронних органів, рятувальних та інших спеціальних служб. Змагання проходили як в особистому, так і командному заліку. Плацдарм для звітних змагань був побудований таким чином, щоб спортсмени вели вогонь в умовах, близьких до реальних. Дистанція складалася з кількох вправ, які умовно можна розділити на дві позиції – стрільба на вулиці та у приміщенні. Це зроблено для того, щоб стрілець отримав максимальне навантаження і показав оптимальний рівень своєї готовності. В результаті у командному заліку збірна Національної гвардії посіла третє місце. Другою стала команда управління державної охорони. Золоті медалі в активі колективу Служби безпеки України. А в особистому заліку у змаганнях з двох вправ чемпіоном став працівник управління державної охорони Олександр Пугач. Топ-темою тижня сьогодні ми обрали веслування на байдарках і каної, адже представник цього виду спорту нещодавно порадував запорізьку спортивну спільноту одразу 4 нагородами міжнародних змагань. Мова йде про вихованця міської ДЮСШ «Локомотив» Артема Четвертака, який виборов 2 золоті і 2 срібні медалі на юнацькому турнірі «Олімпійські надії», що проходив в угорському місті Сегед. Повернувшись додому, хлопець розповів про враження від старту нашому кореспонденту Микиті Карпію. Юнацький турнір «Олімпійські надії» з веслування на байдарках і каное включав представників 20 країн світу. Сам старт відбувався в Угорщині, котра є батьківщиною цього виду спорту. Це підкреслює престижність змагань, а також солідність здобутих медалей. 3 нагороди, 2 з яких золоті, на рахунку запоріжця Артема Четвертака. Наш спортсмен переміг на дистанціях 500 та 1000 метрів у класі човнів «Каное-двійка». Одиночний заїзд Артем завершив зі сріблом. Поступився минулорічному чемпіонові світу з Чехії Жірі Мінаріку. Я вважаю, що я недостатньо добре в фініш пішов, буду відрабатувати його, щоб вже було золото. Хочу вже золото в одиночці. Шлях веслувальника Артем розпочав у 10 років. До школи прийшов тренер, розповів про те, наскільки цікаве життя спортсмена. Так хлопець і вирішив спробувати. Зараз, коли йому 18, радить ці заняття всім, хто поки що не наважився взяти до рук весло. Тут люди отримують опит, ти закаляєш себе як на соревнованнях, так і на тренуваннях ти закаляєш. Ти хочеш заполучити це золото, особливо олімпійське золото. І як-то це само, ну, хотіння як-то само приходить. У цьому сезоні «Олімпійські надії» були останнім стартом для Артема. Наступного року хлопець візьме участь в особистому чемпіонаті, національній першості, де відбуватиметься відбір на континентальні та світові перегони. Плюс змагання, де виборюються ліцензії на Олімпіаду. А в студії я рада вітати директора Запорізької дитячо-юнацької школи «Локомотив» Євгена Морозова. І нагадаю телеглядачам, що приєднатися до нашої бесіди можна за допомогою месенджерів, номери яких ви зараз бачите на своїх екранах. Добрий вечір, Євгене. Добре. Давайте розкажемо про Артема. Цей хлопець торік перевіз до Запоріжжя медалі чемпіонатів Європи і світу. Розкажіть, наскільки він перспективний на сьогодні спортсмен, лідер вашої школи? Да, наш спортсмен Артем Четвертак на сьогоднішній день є номер 1 збірної України по каное. Не проиграл ни одного контроля внутри сборной, не проиграл ни одного старта внутреннего на всеукраинской арене. Ну, к сожалению, в одиночке на «Олимпийских надеждах», это международный турнир, было серебро. Ну, «Олимпийские надежды» — это в этом году единственный международный старт в мире. Наскільки висока конкуренція була на цих змаганнях? Ну, достаточно серьезно. Это до карантина, скажем так, в прошлые года, это считается малый чемпионат мира.
неофициальный чемпионат мира. В этом году все чемпионаты мира и Европы поотменяли, поэтому это стало единственным соревнованием в мире. И туда съехались все ведущие сборные. Ви, як директор школи, очікували на таку кількість медалей, або це для вас був сюрприз? Скажу чесно, да. Очікували, ми ждали ці медалі, ми планували, що спортсмен, як в составі екіпажа двойки, з львовським спортсменом, так і в одиночці, привезе медалі. Ну і, звісно, хотілося золото, але серебро, учитывая то, що спортсмен із Чехії Жирі Мінарік в прошлом году був призером чемпіонату світу, то есть это было достойно проиграть 78 сотых ему. Это хороший результат. А турнір має назву «Олімпійські надії». Наскільки це реально, що там за 4-5 років ці спортсмени виступатимуть на Олімпіадах? Это не молодой турнир, то есть его недавно начали проводить, поэтому пока нет такой тенденции, что спортсмены, которые там выступают, становятся олимпийскими призерами. Да? Но однозначно, когда уровень высокий, в прошлом году было 45 стран. Все ведущие грибные державы принимали участие. Мы тоже там взяли и победили, и призы взяли. Это прошлогодние соревнования. Если просто посмотреть на тенденцию развития соревнований, что спортсмены, которые завоевывают медали чемпионатов мира Европы, это чемпионаты мира Европы проходят июль-август, а Олимпийские надежды всегда сентябрь. То есть уже после этих стартов, имея в активе медали, спортсмены приезжают и участвуют. Почему Олимпийские надежды? Ну, так как у нас веселые старты, да, такие детские соревнования. Эти соревнования сделаны для того, чтобы дети, которые не принимают участие по возрасту, не принимают участие в чемпионатах Европы и мира, приняли участие, получили первый опыт на международной арене. То есть там возрастная категория 17, 16, 15 лет. Так как по миру, как я уже сказал, отменили международные и европейские соревнования, то федерацией было принято решение допустить к этим соревнованиям спортсменов 18-летних. А яка взагалі олімпійська перспектива запорізьких веслувальників? За скільки років реально підготувати людину, яка буде претендувати на участь в Олімпіаді серйозно? Так? Ну, это вопрос такой неоднозначный. Есть спортсмены, которые на Олимпийскую арену выбивались и за 3 года своей спортивной деятельности. Да? Двукратный олимпийский чемпион Юрий Чебан, он 18 лет уже участвовал на Олимпиаде. Как будет у Артема, мы можем только ему пожелать и предложить все усилия, чтобы это произошло как можно раньше. Ну, вот Артем занимается... Это первый мой спортсмен. Вот как я стал директором школы 7 лет назад, он пришел в школу, и то есть мы его готовили к этим результатам 7 лет. Конечно, сейчас он еще не по силам ему Олимпиада, но спортсмен растет, развивается. Я думаю, что у него олимпийский успех не за горами. Как может быстро спортсмен достигнуть олимпийских высот? Это генетика, трудолюбие, тренер, условия, где он тренируется. Это... Такой вопрос. Ну, теоретично, на Олімпійські ігри 21-го року він не встигне відібратися, а от за 4 наступні роки, як ви бачите? Тренер зборної сказав, що ми готуємося на наступні Олімпійські ігри. У нас є питання від глядачів. Артем удвійці виступає в парі з львів'янином, а чи немає в плані створити суто запорізький екіпаж? У нас сейчас есть подрастающее поколение уже хорошее, то есть набор 2005 года рождения, хорошие спортсмены. Денис Давыдов из Энергодара входит в состав сборной, чемпион мира по марафону он является. То есть мы растем, то есть спортсмены наших школы растут, что не может радовать. У нас есть преемственность поколений. Лев Кирпик, который был наш медалист Европейского олимпийского фестиваля, следом пришел Артем, ну, они вместе тренировались, да? У них год разницы. К сожалению, Лев не гребет уже. Сейчас Артем достигает вершин спортивных, берет медали для нашей школы. И как только появится равный ему спортсмен, которого мы вырастим, я думаю, двойка сразу образуется. До речі, про Лева Кирпика згадали. От останні кілька років я з задоволенням спостерігаю такий прорив вашої школи. Перше, за скільки років була міжнародна медаль Льва Кирпика на Олімпійському фестивалі. Ось тепер Артем нас радує результатом. З чим пов'яжете такий прогрес помітний в школі? Это командная работа, начиная от рядового тренера, заканчивая руководством
спорта города. Я даже больше скажу, программа мэра Владимира Буряка, которую приняли 5 лет назад. Ну, мы присутствовали, когда он выступал, брал слово перед спортсменами. Я считаю, что все, что он пообещал спортсменам тогда, он выполнил. И обновилась материально-техническая база. Мы купили лодки, весла, все, что нужно для подготовки. Продолжает покупать инвентарь спортивный. То есть это очень большая доля успеха. Тренера квалифицированные. То есть у нас команда тренеров подобрана. Мы, люди меняются. То есть мы ищем оптимальное соотношение тренерских кадров. Вот, поэтому это такая большая работа. И, конечно же, мы наладили за последнее время контакт со сборной, что не есть важно, ну, что немаловажно, так как ну, мы это начинающее звено, да, ДЮСШ спорта, пробуем спортсменов заиграть в сборной, то есть отправляем, как мы так говорим, прикатываться, да, со спортсменами сборной. Спортсмены наши молодые получают колоссальный опыт. И дальше уже, ну, они возвращаются с этих сборов уже другими спортсменами, да. Я уже не говорю о, когда мы привозим медаль. Вот я люблю наблюдать за успехом наших спортсменов молодых. Когда они привозят медаль и уже здесь сходили в мэрию, на телевидение, они уже приезжают с другими людьми, то есть повзрослевшими, вот, таким, словившими какой-то успех. Поэтому ну, это такая большая командная работа. У вашому виді спорту багато залежить від технічного оснащення. Чого на сьогодні не вистачає, можливо, чого б хотілося ще мати в арсеналі? Ну, нет предела совершенству. Мінімальний набор у нас сьогодні є. 5 лет назад ми починали з нуля взагалі. Да, у нас є була база, ну, не було ні лодок, ні весел, ні на чим було тренуватися. Сьогодні минимальный набор для работы есть. Да, но так как мы получили за 5 лет, за 6 лет какой-никакой успех в нашем виде спорта, у нас пошел набор. То есть у нас уже много детей. Опять-таки мы возвращаемся к тому вопросу, что не на что сажать детей, лодок не хватает. То есть за успехом приходит, ну, следующее испытание, да, для нас. Поэтому лодки — это наш основной, как бы, самый дорогостоящий в нашем виде спорта момент. И, ну, всегда не хватает лодок. Сколько бы ни было лодок, их всегда будет мало. Але радую, що діти пішли, що ви привертаєте увагу, ну, до свого. Конечно, да. Сейчас, на самом деле, очень много звонков срабатывает, ну, сайты городские, да, где размещены наша реклама. Очень много звонков с просьбой, с вопросами о записи детей в школу, в секцию гребли. У нас работает 2 отделения. Одна на Песках, на Волне, база грибная, и в районе Лермонтова на Запорожсталевском причале. А повертаючись до інфраструктури, нещодавно дуже гучно ви брали участь у конкурсі громадського бюджету. Розкажіть, будь ласка, який проект заявили, чи вдалося вам перемогти? Да, у нас, так як грибная база знаходиться на Волне, в районі Волна, да, це, ну, скажімо так, окраїна Пісков, там есть проблема с электроснабжением, в частности, оформлением договоров. Ну, это такая тяжелая тема. И нам, ну, мы думали, что подавать на громадский бюджет. Да? То есть хотелось, наконец, принять участие. Конкурс уже проектов идет, по-моему, 4 года. Это был 5-й, по-моему, конкурс. И мы решили, подаем. Что? Ну, подумав проектно, немного заглядывая наперед, то есть мы понимали, что любой наш проект упирается, ну, строительство, там, развитие, какие-нибудь проекты с базой упирается в электроснабжение. Недолго думая, мы попросили подрядчиков просчитать стоимость электростанции солнечной и подали проект по автономной электростанции. И боролись месяц. Набирали голоса, было очень интересно. А расскажите, насколько эта проблема актуальна, что у вас нема світла, люди ж не знают. Ну, а как? Любой объект, это без света он не может функционировать. Есть база, а нема электропостачання. Есть база, 1,5 гектара базы спортивной, да, все налажено, ну, как бы, залы, душевые, ну, эллинг, где лодки хранятся. Со светом проблем. У нас 1 киловатт света. Опять-таки от ветряка и одной солнечной панельки. Ну, надо было это все, ну, как заглядывая наперед, чтобы мы свободно могли снабжать электроэнергией базу. То есть еще экологично, это, и еще экологично, да. Зеленый тариф.
То есть по, там в конкурсе проектов 400 тысяч и миллион, да? То есть малые проекты 400 тысяч, мы, собственно, на эту сумму уперлись в расчеты на 8 киловатт. И взяли четвертое место. Теперь будуть. Ну, надеемся, что ничего не помешает. Да. 7 проектов проходило малых на финансирование. Надеюсь, что комиссия, мы пройдем комиссию, которая сейчас должна быть уже по завершению конкурса. И на следующий год получим долгожданную електроэнергію. Ми маємо ще одне питання з соцмереж. Наскільки веслувальний канал Запорізький відповідає необхідним нормам для підготовки до міжнародних змагань? Это злободневная тема. Грибной канал, некоторые уже устали от этого, что он самый лучший в Украине. Да? Это такое же имя нарицательное нашего грибного канала. Но оно действительно так. То есть акватория позволяет проводить соревнования при любой погоде. Она удобная по расположению возле 3-го южного микрорайона. Удобный доступ, но, к сожалению, не обладает инфраструктурой. Мы в прошлом году тоже взяли микрогрант, установили там на грибном канале судейскую вышку, которая позволяет хотя бы проводить соревнования там, в непогоду, или даже если жарко, то она двухэтажная, из контейнеров морских. Вот. То есть, и мы вернули всеукраинские соревнования в Запорожье по байдарке. Поэтому сегодня мы общаемся, наша федерация общаемся с Министерством спорта, с главным тренером Юрием Чембаном по продвижению этого вопроса, приведению канала в порядок. Ну, перспективы есть проводить даже международные змагания? Ну, почему нет? Тернополь построил канал международного уровня. И если бы не карантин, то они провели бы чемпионат мира по ветеранам сразу же, не успев построить, скажем так, уже была заявка на проведение. То есть Украина очень серьезно рассматривается международными федерациями для проведения соревнований. А найближчим часом, я знаю, на веслувальному каналі можна буде побачити якісь змагання. Да, 10 октября будет чемпионат города. Давайте скажемо початок, час початку. 10 часов ми завжди починаємо соревнования на грибному каналі. А ще цей сезон заплановані якісь змагання національного рівня ваших спортсменів? Нет, уже соревнования закончились, уже учебно-тренировочные сборы национальной сборной. Артем уже вызван. Четвертак приглашают спортсменов наших за свой счет, правда. Ну, сейчас рассматриваем, кто будет ехать. А решта спортсменов взимку, как готовятся веслувальники? Что делают гребцы зимой? Да? Это любимый вопрос всех, кто соприкасается с греблей, так или иначе. Гребут, пока лед не станет. Они обученные ребятки. В сопровождении с тренером, в жилетах. Все меры безопасности соблюдаем. Этому учим летом. Гребем, кроссы, тренажерные залы, бассейн, плавание. Не на лодках, плаваем. То есть ОФП. Ну, с останньої зими вони такі теплі сприяють, мабуть, да? Да, мабуть, сезон не закривали. Наші останні зими – це мечта кожного гребця, мабуть, щоб льод не замерзав. А які плани на наступний сезон? Які мають бути перші старти наступного року, ну, якщо все буде добре з карантином? Да, надіємося, що історія з карантином не повторіться. У нас календарь ежегодно повторяється. Перший старт Кубок України імені олімпійської чемпіонки Рябчинської Юлії. Дальше личный чемпионат, это по старшим, по юниорам также Кубки Украины, командные чемпионаты. Готовим молодежь, у нас есть перспективные ребятки, которые в состоянии побеждать на всеукраинской арене. Артем, ну или к счастью, или к сожалению, переходит в взрослую категорию до 23 лет. Тренер сборной планирует одиночку и командный экипаж, двойку, скорее всего. Ну, со спортсменами, скорее всего, более старшего возраста. За Артема посмотрим, как оно будет. И есть ребята, которые прорываются в первый же год перехода в возрастную категорию. Некоторым нужна пауза, ну, чтобы набрать кондиции. У нас ежегодно день сурка. А якісь завдання, ну, відбиратися на якийсь чемпіонат світу, юнацький олімпійський фестиваль, стоять на наступний сезон? З юнацьким фестивалем, це така там тенденція, не кожне соревнування є гребля. Да, в Діорі була гребля, так як в Венгрії гребля національний вид спорту, тому її включили в состав фестивалю. Чемпіонати світу я не можу загадувати зараз. Ну, подрастающие ще не готові. Артем, я вже сказав, переходить в взрослую категорію.
Понимаете, когда работаешь на какой-то результат, в других вопросах может наступить пропасть. У нас несколько годов вылетело, так как мы готовили кирпика четвертака усиленно, пару годов у нас подрастающих выпало. Сейчас ребятки более младшие категории возрастной будут готовиться. Поэтому следующий год такой для нас загадка. Ну, планы, конечно, строим. Мы давно уже с тренерами выстроили такую стратегию работы, что мы готовим элитную группу школы по гребле, да, ну, которая обкатывается на зборах, на соревнованиях. І далі ми вже бачимо, куди їх вести, на які соревнования. Останнє питання буде з соцмереж. Питають, з якого віку можна займатися веслуванням, де і як потрапити на заняття можна? Греблі, набор в школу греблі з 10 років. Буває, звісно, ми розглядаємо індивідуально з 9, з 8, але це дуже рідко з 8. Да, 9, 10 років, 11 – це не поздно, скажімо, не рано, не поздно. Це оптимальний возраст для занятий. И что еще вопрос? Где можно заниматься, записаться на занятия? У нас, я уже говорил, две секции нашей школы. Это на Волне на Песках, база Локомотив, адрес Чубанова 1Г. И причал Запорожсталь, это район Лермонтова, Амстор. Заняття безкоштовні. Заняття безкоштовні. Ну, да. Міська школа. Дякую, Євгену. І бажаю вам обов'язково виховати учасника, призера Олімпійських ігор. А нам на цьому треба подивитися, які ще цікаві спортивні заходи чекають цього тижня на Запоріжжя. Дев'ятого-десятого жовтня в нашому місті відбудуться матчі третього туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги. На майданчику спортивного комплексу ЗНУ мірятимуться силами Рівненська Регіна, Аланта з Дніпропетровщини, Луцька Волинь та місцева Орбіта. Запорізькі дівчата у п'ятницю грають о 19-й, а у суботу о 13-й годині. Розклад цих матчів ви зараз бачите на своїх екранах. З 8 по 11 жовтня туристичний пляж острова Хортиця стане місцем проведення масштабних змагань зі спортивного гірського туризму. Вже у четвер стартує чемпіонат України, а у п'ятницю розпочнуться 39-ті відкриті обласні змагання Кубок Хортиці 2020, присвячені пам'яті загиблих туристів та альпіністів. В усі дні початок о 8:30. 10 жовтня міський футбольний клуб «Металург» проведе вдома матч 6-го туру чемпіонату України серед команд 2-ї ліги проти «Енергії» з Нової Каховки. Початок зустрічі на стадіоні «Славутич Арена» о 16-й годині. Дитячо-юнацька футбольна школа «Металург» запрошує хлопчиків та дівчат на футбольний фестиваль, що відбудеться 10 жовтня у Хортицькому районі Запоріжжя. З 10 до 14 години біля районної адміністрації Хортицького району за адресою вулиця Будівельників, 19, всі бажаючі зможуть взяти участь у змаганнях юних футболістів від 3 до 6 років, а також спробувати свої сили у турнірі батьків. У неділю, 11 жовтня, у Вознесенівському парку Запоріжжя відбудеться Кубок України з українського рукопашу «Спас» у розділі «Лава на лаву». Урочисте відкриття змагань о 12-й годині. Рівно за тиждень Запоріжжя стане місцем проведення головного національного старту сезону з дзюдо. На арені Палацу спорту «Юність» відбудеться чемпіонат України серед еліти. 14 та 15 жовтня – початок змагань о 10-й ранку. Урочисте відкриття національної першості у середу о 16-й годині. Таким був цей спортивний тиждень в об'єктиві спортивної редакції телеканалу «Z». Свіжа порція спортивної інформації чекає вас у щоденних випусках новин, а наша зустріч відбудеться рівно за тиждень. Зверніть увагу, що відтепер програма «Тайм-аут» виходить в ефір по середах. Тож побачимось наступної середи у цей же час. Будьте здорові!